Незабаром свято Миколая, а отже час ставити ялинку. А які ялинці надають перевагу бродівчани, живі чи штучні? Зараз ми запитаємо. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу, штучні чи живі? І живі, і штучні. Як це? Ну, ми ставимо і живу, і штучну вдома, але перевагу надаю живій. Їжу гарно зняли, ну, прикрасили місто, але так. Взагалі-то живі. Я живій. Чому? Гарний запах. А ви? Живій. Чому? Тому що гарно пахне. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу? Штучні? Прошу. Які? Живі, живі. Чому? Ну, тому що я привикла до живої. Дякую, зітяну. Даний час штучний. Чому? Тому що в лісі повирували і дуже... Бережете екологію, так? Бережемо екологію. І ялинці ви надаєте перевагу, штучні чи живі? Живі! Чому? Ну, вона гарна. Подобається живати? Так. Дякую. Звичайно, що живі. Чому? Природа. Для чого її зрубувати, а потім садити? Тобто вдома ставити штучно, так? Ні. Я живу. А вдома? Навіть часом я не знаю вдома, що давно ставила. Штучно. Чому? Ну, бо треба берегти природу. Живу. Чому? Бо вона пахне. Бо краще дихається, повітря краще. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу, штучні чи живі? У мене штучна. Люблю живу, але не хочемо різати. Вона штучна. А ви? Вона штучна, це ми разом. Живі. Чому? Не знаю, свято з дитинства, мабуть, несеться все. І запах свята все таки, знаєте. А штучно ж страшно купляти, то і хімія, то і густа. Прошу. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу? Ось. Ялинці такі... Так, штучні чи живі? Штучні. І живі. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу, живі чи штучні? Прикраси та живу, напевно. Та, що є. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу, живі чи штучні? Живі, звісно, живі. Але так, щоб я не робила, а те, що центрі буде прекрасно. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яку ялинку ви б поставили вдома? Живу чи штучну? Живо. Чому? Ну, пахне лісом, природою. Ну, жива, на мою думку, краще, ніж штучна. Штучну ми можемо поставити, коли захочемо. Ну. Дякую. Будь ласка, яку ялинку ви б поставили вдома? Живу чи штучну? Ні, не хочу, хлопці. Скажіть, будь ласка, яку б ялинку ви поставили вдома? Живу чи штучну? Любу. Ну, а які надаєте перевагу? Живу. Чому? Ну, бо, ну, природа. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які ялинці ви надаєте перевагу? Штучні чи живі? Звичайно, живі. Чому? Ну, як чому? По-перше, ми зберігаємо природу. А по-друге, вона вже стоїть. Ми, що ми не будемо їх спилювати. Ми їх просто на місці з задоволенням би такої, якби от вже в саду росла. От. А ні, ми не купляємо за живих ялинок. Так, якби ставили вдома, то штучно. Так, штучно. Вона стоїть штучно. Отож, як бачимо, думки про дівчат розділилися. Одні надають перевагу живій ялинці, інші за штучно. А яку ялинку ви будете ставити у себе вдома? Пишіть у коментарях.